Для мене новорічно-різдвяні свята – це насамперед сімейні традиції. Чудовий привід – побути з родиною разом. Пам'ятаю, як малою я разом із батьками і братом обов'язково прикрашали ялинку і оселю перед Новим роком, створюючи святковий настрій та казкову атмосферу. Готували один одному подарунки і у новорічну ніч шукали, граючи у гру «Холодно-гаряче». А ще за святковим столом ми писали записки, чого б хотіло у наступному році. І обов'язково читали ті, які писали минулоріч, аналізуючи, що справдилось, а що ні. Нині я вже і сама мама двох діток, і у власній родині ми маємо свої традиції. Зокрема, ми пишемо листа Діду Морозу і конверти з побажаннями кладемо у морозильну камеру. І обов'язково щороку маємо від дідуся відповідь про наші вчинки, перемоги і досягнення. І вже стало традиційне новорічне різдвяне какао біля головної ялинки країни. Тож і вам у наступному році ми бажаємо затишку у родинному колі. Бажаю вам усіх гаразд, щоб скоро ми зібрались разом, що ми вас знову трішечки розвеселили і щоб у добрі і у мирі ми жили. З Новим роком!